За тиждень Великдень. 22 рік. Холодна весна. Дощова. Бореться разом з нами. Хочу привітати вас. Це дуже важкий час для України. З тим, що ми дочекалися весни. І так як весна, так і прийде перемога. Я ж думаю, що життя триває. І ми обов'язково дуже скоро її відсвяткуємо з вами. Хай в житті кожного в нашій Україні наступить мир. Це прекрасна калина, це прекрасна вербичка. Не знаю, ви бачите, не бачите. Зараз я вам покажу. Це чудовий букет. Хто до нас тут ще прийшов? Киця прийшла. Цюнь, привіт. Ти де є? Де ти є? Всіх дуже люблю. Я чую, що ти мене скубаєш. Чую, чую. Бережіть себе. Хай Господь охороняє вас. А ця вербичка допомагає прискорити перемогу. Пережити все те, що випало на долю нашої України і українців. Слава Україні! Героям!